зараз попробуємо, коротше, картошку передрібнити на дирини. Зараз подивимося, чи воно хорошо меле, чи ні. Печінку ви бачили, взагалі супер. Так, дівчатки, коротше, порізали картошечку на 4 частинки. Так? Закривай, папа. А, подожди, подожди, зараз солі я додаю, так? І додаю одне яєчко сюди прямо. Отак, яєчко, не? Часничок. І збиваємо. Коротше, перебиває хорошо, так? Дівчатки, бачите, маса така красива, однородна, тобто перебиває, як і печінку. Розігріваємо сковородочку, зараз наливаємо сюди олійку. Додаю я сюди небагато муки, так, пару ложечок буквально. Висипати? Так, да, висипаю. Так, дівчатки, да. У нас ось отакі дирунчики, красавці. Масу перебило дуже хорошо, ні комочків нема, нічого. І блендер недорогий, взагалі супер.